Всім привіт! Сьогодні вашій увазі представимо другу частину відео про найяскравіших вуличних артистів у світі. Сідайте зручніше, поїхали! Чи мріяли ви стати трансформером у дитинстві? Зазвичай це лишається лише фантазіями. А от вулична артистка Жаслін Пейдж пішла набагато далі. Вона просто перевернула всю вуличну сцену Нового Орлеану, коли з'явилася у костюмі Бамблбі. На створення костюму вона витратила $800 і 5 тижнів кропіткої роботи. І вийшов справжній трансформер. Можливо, трохи менший, ніж ми звикли бачити на екрані, але він їздить як справжній автомобіль, а потім перетворюється на автобота. Ден Менендес, відомий як жонглер піаніно, вміє не просто перекидати різні предмети з руки в руку. Так може кожен жонглер. Він пішов далі і розробив спеціальну техніку, яка дозволяє за допомогою жонглювання відтворювати музику на синтезаторі. Причому абсолютно будь-яку. Від Бетховена до сучасних хітів. Він почав жонглювати в 11 років і став справжнім майстром. Сьогодні Ден продовжує виступати в театрах, клубах, круїзних лайнерах та взагалі усюди, куди запрошують цього дивовижного жонглера. У світі повно віртуозних футболістів. Зазвичай вони виступають за топові європейські клуби. Так міг зробити і гвінейський футболіст Ія Траоре. Колись він був голкіпером у своєму маленькому селищі, але такий талант приховати неможливо. І в 2000 році Ія прибув до Парижу, де виступав за місцеві клуби, включаючи ПСЖ. Можливо, його чекала велика слава Роналду чи Месі, але раптово Трауре вирішив зав'язати з футболом і пішов у вуличний фристайл. Зараз хлопець виступає на вулицях Парижу, демонструючи свій винятковий талант. Звичайні перехожі навіть не підозрюють, що перед ними виступає трикратний рекордсмен книги Гіннесу. Побачити його можна на пагорбі Монмартр або в численних телешоу. Як ви гадаєте, чи можна використовувати посуд для відтворення музики? Якщо ви опинитесь у Празі і пройдетесь по одній з центральних вулиць, то побачите людину на ім'я Петер Спатіна. А перед ним буде унікальний інструмент – кришталева арфа з 33 келихів. Кожен з них наповнений водою рівно настільки, щоб видавати певну ноту. Залишається лише торкатися до них вологими пальцями, і арфа заспіває. Звісно, Спатіна не перший, хто грає на келихах, але він першим зібрав з них повноцінний музичний інструмент. Інструмент, що лунає, як спів янголів. Якщо ви гадаєте, що володар-кілець – це Саурон, то ви просто не бачили артиста з Тайваню Айзека Ху. Він подорожує світом і викликає захват скрізь, де б він не виступав. Насправді, Айзек ніколи не хотів бути вуличним артистом чи артистом взагалі. Але у 18 років він натрапив на відео з так званим Сіу-Віл та вирішив оволодіти цим мистецтвом. Сіу-Віл – це велике металеве кільце, в яке може поміститися доросла людина. Колесо обертається, коли всередині артист, і тому вважається ідеальним для виконання різних трюків. Ху знадобилося багато років, щоб досягти досконалості. Його перші тренування відбувалися на слизькій бетонній підлозі. Він гадав, що так діють абсолютно усі подібні акробати. Можливо, саме це зробило його справжнім віртуозом. А на цьому в нас сьогодні все. До побачення!